Не вмирай, український народе, не вмивайся кривавим дощем, не для тебе ця хмура погода, і не твій оцей стогін іще. Не вмирай, бо тобі смерть не личить, крізь грозу оцю сміло пройди, бо не мало б на твоє обличчя ані краплі упасти біди. Ти живи, український народе, попри все, що вбиває, живи кожен день. Боротьби за свободу скоро стане початком новим.